інформація про мову. Є коментар, знову ж таки, на Фейсбукові написали, Сергій Брихар написав, Ткаченко на посаді міністра культури – це остаточний кінець захисту української мови. Фактично, її захист припинився значно раніше, але оце призначення – чітке декларування подальшого послідовного курсу на максимальне зросійщення публічного простору. І я ще хочу додати, що це не єдиний закид, який закидають Ткаченку. Є, як ти вже говорив, як ти вже говорив, є закид про Одеську кіностудію, але я думаю, ми таки повернемося вже, коли під'єднають нашого спікера. Так, так. Пані Наталю, чи чуєте студію зараз? Да, я чую. Так, бачите, от нам якийсь багато перепон. Маємо надію, що це не міністр, якого ми тут критикуємо. Звичайно, жартую. Пані Наталю, я ставив питання перед тим, як зник зв'язок, про, от ми цитуємо багато експертів і народних депутатів з опозиційних політичних сил, які звинувачують Ткаченка у проросійськості. Скажіть, на вашу думку, він своїми діями, вчинками чи висловами давав підстави на посаді генерального директора 1+1 медіа чи вже народного депутата, підстави так вважати, чи наскільки обґрунтовані такі побоювання, чи це просто елемент політичної боротьби, як ви вважаєте? Ну, ви знаєте, я не дуже аналізувала усі промови Олександра Ткаченка. Я знаю, що він очолював Комітет гуманітарної політики. І закон про мову, який нині виноситься також в порядок денний Верховної Ради задля перегляду його, він не міг пройти повз Комітету з гуманітарної політики. Тому Ткаченко дав йому відмашку задля того, щоб вносити певні поправки в закон про мови. Тобто, мабуть, ви це маєте на увазі. Що стосується проросійськості, я думаю, що у нас... В Україні, знаєте, кажуть, з такими друзями вороги нам не потрібні. Що стосується відчуження майна національної культурної спадщини, це, звісно, всі, хто це робить, це, я вважаю, є ворогами нашої країни. Почули вас, дякуємо за включення, спасибі за дискусію, за озвучені думки. Нагадаю, до нас долучалася президентка Українського фонду гуманітарного розвитку та колишня директорка комплексу «Мистецький арсенал» Наталія Заболотна. Ну і про сьогоднішнє призначення Верховної Ради поговоримо ще із директором Українського інституту політики Русланом Бортником. Він з нами також на зв'язку. Пане Руслане, вітаємо вас, доброго дня. Доброго дня, колеги. Як вам сьогоднішні призначення Верховної Ради? Зокрема, дуже цікаве призначення на нову віцепрем'єрку з питань євроатлантичної європейської інтеграції. Людина, по суті, ну не є новим обличчям. Власне, людина працювала у апараті Кабінету міністрів, державному апараті ще за президентства Петра Порошенка. Як ви оцінюєте перспективи? Ну і в цілому, наскільки це симптоматично, те, що уряд вже втретє за 9 місяців змінює віцепрем'єрку? Прем'єра з питань євроатлантичної інтеграції. Мабуть, це маркером є наших успіхів євроінтеграції сьогодні. Але якщо говорити про саме кадрове призначення, тут його треба розглядати в комплексі відставку Пристайка і призначення Стефанішиної Ольги. Якщо, мабуть, в більшій мірі це сьогодні означає те, що новий прем'єр-міністр України наповнює уряд своїми кадрами. Адже члени уряду в тому числі голосують на засіданнях уряду, і тут йде боротьба за певну більшість. Ми чудово розуміємо, що віце-прем'єр з питань європейської чи євроатлантичної інтеграції, він не володіє якимось широким набором повноважень. За великим рахунком, це фігура без портфеля, без серйозних інструментів. Але разом з тим, це член уряду, це хороша піар-позиція. Найбільш яскравіша фігура на цій посаді, нагадаю, у свій час була Іванка Климпуш-Цинцадзе, вихованкою якої якраз є Ольга Стефанішин. От якраз пані Ольгу пов'язують з Климпуш-Цинцадзе і пов'язують з Арсенієм Яценюком. Тому в цій частині відбувається певне відновлення, умовно кажучи, кадрів епохи Порошенка і Яценюка в зовнішньополітичному блоці, в сфері міжнародної політики. Сформувався новий баланс, кадровий баланс, в якому дійсно люди, які працювали в той час, вони сьогодні займають очільні позиції. І Кулеба, і Стефанішина, і багато інших людей. У мене одразу до вас два запитання. Перше запитання про цих 9 місяців і 3 міністра. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи не вплине це негативно на наші дипломатичні зв'язки з іншими країнами? Чи є це негативним фактором? Не вплине. Дивіться, віце-прем'єр з питань європейської чи євроатлантичної інтеграції не займається зовнішньою політикою, за великим рахунком.
Цим займається в нас Офіс Президента, займається міністр закордонних справ, який підпорядкований президентові України. А оця посада – це і більш красива така посада, піар-посада, і ця посада дозволяє впливати на розробку більш внутрішньої політики, внутрішніх нормативно-правових актів з точки зору дотримання відповідності їх європейській інтеграції проголошення. Угу, і тут одразу знову ж таки запитання. Ви говорите, що це просто красива така посада. Так невже Пристайко не міг впоратись з цією красивою посадою? Тому що, до прикладу, Олександр Дубінський в одному з етерів одного з українських телеканалів говорив, що Пристайко був неефективним. На вашу думку, як ви можете оцінити? Також сьогодні лунали в сесійній залі від представників ОПЗЖ аргументи про те, що, мовляв, у Пристайка був конфлікт з Єрмаком. Було б добре, звичайно, ще, якби Олександр сказав нам критерії оцінки ефективності віце-прем'єра з питань європейської інтеграції. Да, Пристайку не вдалося вступити до Європейського Союзу, але переконаний, що і пані Ользі теж не вдасться вступити до Європейського Союзу за час своєї роботи. Так, у Пристайка були тертя з Єрмаком, і у Пристайку є чужим для команди Шмигаля. Оце ключові причини, чому Пристайко був змінений, і кажуть, що Вадим буде призначений послом чи то до Великої Британії, чи то до іншої поважної країни найближчим часом, піде в таку, знаєте, дуже почесне дипломатичне відрядження. Не будемо казати заслання, це відрядження. Але цей віце-прем'єр, хоча він пустий за набором повноважень, це голос всередині уряду, теж треба розуміти. Це намагання прем'єр-міністрів отримати хоча б частину оцієї європовістки, частину навіть не повноважень, а просто поле для політичного маневру, поле для інформаційного маневру, поле для політичної риторики завдяки цьому віце-прем'єру. Так, будь ласка. Так. У нас знову ж таки огляд соцмереж, так би мовити. Є у нас коментар Ольга Стефанишина, з якою плутають якраз новопризначеного міністра Ольгу Стефанішину. Нардепка з голосу. Так. Нардепка з голосу. І виявляється, її вже привітали кілька раз з новим призначенням. Хоча, звісно, це призначення не їй було адресовано, так би мовити, не вона була призначена. І вона пише: я знаю Ольгу давно, ми працювали з нею разом кілька років тому в уряді, і тоді теж нас всі плутали. Ольга порядна і фахова людина, яка чудово знає свою справу і щиро віддана ідеї інтеграції України до Європейського Союзу. Які ваші прогнози про роботу саме Ольги Стефанішиної? Чи вважаєте, що вона може бути ефективною і чи вона є достатньо фаховою якраз для цієї? І в цілому, пане Руслане, а в чому ми прогальмовуємо? Бо сьогодні так це трохи не голосно так констатували представники Кабінету міністрів, що ми не досить швидко рухаємося шляхом євроінтеграції, узгодження технічних нормативів законодавства. А взагалі, що це за папери, хто їх має ухвалювати? Це на рівні Кабміну, на рівні законів у Верховній Раді чи якісь інші підзаконні акти? Ви пам'ятаєте, одна з можливих причин, чому пішов відставку Пристайко, ми пам'ятаємо, що Вадим порушив питання про перегляд угоди про асоціацію в частині зони вільної торгівлі з Європейським Союзом. Перегляд квот, нетарифних обмежень, які стояли. І мені, я зараз трошечки вам чуток розкажу, вони цікаві телеглядачам, хоча я за достовірність їх не ручаюся. Так, давайте слухаємо. Після цього її заяви мені казали, що з Заходу сказали, що такий віце-прем'єр в Україні не буде ефективним комунікатором з Європейським Союзом. Тобто це ще одна з причин, що могли вплинути на рішення влади. Але сьогодні Стефанішина щось подібне говорила про те, що вважає, треба переглядати квоти. Що таке Стефанішина, ще одна такий вам інсайт внутрішній. Це дуже дійсно щира, переконана, послідовна прихильниця євроінтеграції. Дуже проактивний, політично такий яскравий, дуже, як не буду казати словом, які її характеризовують колеги за кулісами, ну така людина дуже активна, навіть агресивна в частині євроінтеграції, в риториці євроінтеграційній. Належить до кругів наших організацій, які за грантової підтримки існували в Україні. За підтримки Пінчука, за підтримки, кажу, сейчас Арсенія Яценюка, Клим Пушцинцадзе, ось цієї вона команди. Можливо, вона в тому числі виконує функцію політичного певного балансу в уряді. Тому що владі сьогодні потрібно заручатися, вона шукає можливості заручитися підтримкою правих
і оцих кіл, яку може представляти Ольга Стефанішина. І, можливо, вона буде рупором влади певним, більш ефективним ритором, спікером влади по цій проблематиці. Сьогодні, до речі, так протягом засідання, принаймні кадрової його частини, ну, дуже так нардепи власне, намагалися використати будь-яку можливість, аби вставити якусь шпильку Кабінету міністрів і висловити своє невдоволення тим чи іншим фактом. Ну, і так здається, що це лише така легка репетиція завтрашнього засідання, на якому очікується також представники уряду, зокрема Арсен Аваков, якого депутати викликають на килим. На вашу думку, наскільки сьогодні справді була жорсткою ця розмова, і чи буде уряд, на вашу думку, переглядати якось стратегію свого співробітництва з парламентом? Бо сьогодні від кожного другого депутата ми чули те, що вони незадоволені тим, що Кабінет міністрів спілкується і комунікує частіше з Офісом президента, ніж з Верховною Радою і монобільшістю. Арсен Аваков і сьогодні в парламенті, він присутній на розгляді закону про злодіїв в законі, але дійсно завтра його чекає більш звітний період. Між парламентом і урядом сьогодні є серйозні проблеми. Ми бачимо, що парламент вчергове не затвердив програми діяльності уряду. І уряд, знаєте, як кажучи львівським сленгом, підвішений зараз, підвішена кава, такий у нас підвішений уряд сьогодні. Уряд не має імунітету, в будь-який момент може бути відправлений відставку. Крім того, в парламенті внесений законопроект про інтерпеляцію, простіше кажучи, про право парламента відкликати чи відправляти відставку окремих міністрів, членів уряду. І ми бачимо, що поки що, незважаючи на призначення, незважаючи на те, що парламент під тиском президента підтримує кадрове оновлення уряду, але поки що гармонії чи співробітництва ефективного між урядом і парламентом немає. Парламент не хоче на себе брати відповідальність за діяльність цього уряду. Парламент навіть в формі монобільшості, не кажучи вже про інші, про фракції, про опозиційні фракції. І це серйозна проблема уряду, це робить можливим досить швидку відставку уряду, якщо найближчим часом він все ж таки не знайде підхід до парламенту. І знову повернемося до соцмереж. Є у нас коментар В'ячеслава Кириленка, який якраз пише про те, що програму діяльності уряду відправили на доопрацювання, пише, що це свідчить про те, що насправді уряд не має ні програми, ні позиції, ні підтримки, а також про те, що монобільшість – це шлях в нікуди. І ми, в принципі, чули схожі коментарі уже в Верховній Раді, як говорив мій колега. І при цьому багато депутатів говорили, що свою неефективність уряд виправдовує коронакризою. Як ви гадаєте, чи слушна це ремарка? Так, ну, звичайно, знаєте, коронавірус сьогодні в усьому світі виконує роль пожежі, на яку списують всі збитки. І корупцію, і неефективне управління, ми маємо це розуміти. І тому, до речі, Міжнародний валютний фонд одну з ключових вимог ставить до України сьогодні – це аудит карантинних грошей, ковідних грошей. Вони не просто так, вони розуміють, яку це функцію виконує і як це може вплинути на корупцію. Але я думаю, що ключова проблема цього уряду в його низькій професійності і в його нехаризматичності. В уряду, незважаючи на те, що в нас є прем'єр, в нас немає очільника уряду. В нас немає фігури, яка за своєю харизмою, хоча була співставна харизмі, я не знаю, Кінаха чи Єханурова, одних з найбільш сірих прем'єрів в українській історії. Я вже мовчу про Тимошенко чи там Азарова, розумієте? Немає урядний авторитет для парламенту. Немає харизматичної фігури, яка стала б лідером цього уряду, яка б могла б наладити діалог з олігархами, з парламентом, з президентом і вести кудись цей корабль. Ну, давайте не забувати про лаву запасних у вигляді голови виконкому Нацради з питань реформ. Там харизми вистачає. Пане Руслане, на жаль, маємо вже завершувати. Дякуємо вам за включення. Спасибі за цікаву розмову. Директор Українського інституту політики Руслан Бортник вмикався до нас наживо. Ну і зараз маємо зв'язок з парламентом. З нами готова поспілкуватися народна депутатка від фракції «Голос» Інна Совсун. Пані